Затятим рибакам на заваді не стають ні зимова холоднеча, ні плюсова температура, ані підталий лід. Попри наполегливі рекомендації рятувальників, вудкарі скриги не йдуть. Ще й гуртуються в найбільш рибних місцях, де плоска впадає в південний буг. Кажуть, тут ловиться найкраще. Натомість рятувальники переконують, ця місцина найбільш небезпечна. Недовго й скупатись. Там зараз якраз з плоскої виходить вода тепла і дуже там тонкий лід, 5-6 сантиметрів. Промоїни є, лід в цьому році дуже неординарний. За цей рік вже було у нас 3 випадки, 2 дорослих і 1 дитина. Провалилася під лід, нами допомога оказана. На заледенілій водоймі рибаків з кілька десятків, здебільшого чоловіки. Та є серед любителів підлідної риболовлі і представниці прекрасної статі. Серед них Марія Олексіївна. Жінка зізнається, сьогодні рибалить втретє за життя. То просто вийшла подихати свіжим повітрям. Я не рибак. Це в мене чоловік рибак. Я в нього от інструмент позичила. От дві рибинки зловила. Це так, як початківість, то це дуже хорошо. Знаю тут глибину 30 сантиметрів. То навіть якщо й провалюся, то можна пішки до берега добратися. Зимова риболовля – це свіже повітря та гарний настрій, запевняють вудкарі. Кажуть, на кригу виходять не заради вилову, а задля втіхи. Раді інтересу. Це не для того, щоб щось заробити або що. Ні. Це хобі. Водойма встигла добре промерзнути, переконує пан Василь. Хоч вже давно не рибалить, на кригу ступає чи не щодня. Водить на прогулянку свого улюбленця – вівчарку Дюка. Дюк, іди сюди. Дюк, не піщи, сядь. От льот є, ми вокруг острова обійдемо з ним, з песиком. Раді прогулки. Пенсіонер, льот толстий. Ну, лучше, конечно, вот такими толпами, потому что на сверле дырок может лопнуть. Рятувальники налаштовані не так оптимістично. Попри те, що ще нещодавно лютували морози, після різких перепадів температури лід потоншав і став крихким. Цієї зими в області вже є двоє потопельників. Нещасних випадків могло бути й більше. На щастя, гори рибалок вдалося вчасно витягти з крижаної пастки. Державна служба України з надзвичайних ситуацій закликає усіх громадян саме в такі періоди зміни погоди категорично застерігає утриматись від виходу на лід, тому що його товщина не завжди постійна. Навіть якщо ви виміряли в одному місці 7-10 сантиметрів, в деяких місцях він може бути і 5, і 6 сантиметрів, що може бути причиною того, що ви провалитесь під лід і буде біда. А ще надзвичайники попереджають, цьогоріч на водохреще через реконструкцію набережної Південного Бугу традиційне купання та освячення води відбудеться в мікрорайоні Дубове. Там усі охочі зможуть пірнути у крижану купіль під пильним наглядом рятувальників та лікарів. В мікрорайоні Дубове, це по вулиці Розкової, з правої сторони Став, там буде організовано відповідний рятувальний пост. Також там будуть чергувати як рятувальники, так і медики, правоохоронці, для того, щоб забезпечити громадський порядок. Хмельничан до водойми возитиме безкоштовний автобус. Він курсуватиме від пожежної частини до Дубівського озера. Надія Куреляк, Віктор Кривий для інформаційного випуску.